Тут точать врачі хороші, живі зберігли. Так 54-річний Станіслав Токаренко дякує персоналу обласної лікарні імені Мечникова за врятоване життя. Тиждень тому чоловіку в рідному Кам'янському видалили камінь з жовчного міхура. Потім у Станіслава та ще 6 пацієнтів почалися схожі за симптомами ускладнення. Кілька хворих опинилися у комі, тому усіх 7 пацієнтів терміново перевезли до Дніпра. Втім, одна жінка померла. Одна жінка вмерла, і я знаю, що всі інші 6, якщо б не оказались в реанімації лікарні Мечникова, погибли також. Попередня причина раптового погіршення стану здоров'я – інтоксикація невідомого походження, яка вразила всі життєво важливі органи. У них був такий токсичний шок, із якого без определених апаратів іскусственна почка, це острий діаліз, який проводили всім цим пацієнтам. Спасти їх не вдалося. Родичі померлої пацієнтки телефоном розповіли, що 41-річна Віталія лікувалася від безпліддя. Під час планової операції їй мали видалити кісту. Хірурги запевнили, що все пройшло успішно. Втім, менше ніж за добу жінці стало зле. Вона лежить і так як весь час дрімає. Я говорю, чому ти до сих пір спиш? А сусідка каже, вона ночі була рвота. 12 годин реанімаційних заходів, але врятувати Віталію медики не змогли. Нині ще 2 пацієнтів перебувають у палатах інтенсивної терапії. Решта або вже дома, або готуються до амбулаторного лікування. У поліції наголошують, про випадок із масовим отруєнням після операційних хворих дізналися не від постраждалих. Жоден із родичів та самих недужих не писав заяву до правоохоронців. В Кам'янській лікарні номер 9 негайно провели обшук і вилучили усі підозрілі препарати та документацію. Вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувались під час проведення операцій у цей період. І вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Також призначена судова медична експертиза тіла померлої для встановлення причин смерті. В Кам'янському міському управлінні охорони здоров'я підозрюють, що ускладнення для 7 пацієнтів міг спровокувати один із препаратів анестезійної групи. Он українського производства препарат для наркоза, поки йде слідство, к сожалению, ми не можемо обвиняти нікого із, тому що всі препарати, які були задіяні в наркозі, а наркоз – це не один препарат, це комплекс препаратів, на сьогоднішній день арестовані. У медзакладі, який опинився в епіцентрі гучного скандалу, стверджують, нещодавно схожий випадок із неякісним наркозом стався у Вінниці. І додають, усі препарати, що використовувалися під час хірургічних втручань, мають сертифікати і не були прострочені. А лікар-анестезіолог – досвідчений працівник, що має ступінь доктора медичних наук. Комиссия, которая создана Министерством здравоохранения, она признала, что в действиях врачей не было нарушения. Дальше информацию ведут и следственные органы, поэтому нами предрасположено, что это связано с препаратом. Тож нині у слідчих багато запитань саме до керівництва фармакологічної компанії. Відомому в Україні підприємству закидають виготовлення неякісної партії препаратів для наркозу. Підозрюваних у кримінальному провадженні, яке відкрили за фактом неналежного виконання лікарських чи фармацевтичних обов'язків, поки що немає. Винним, якщо їх знайдуть, загрожує до 2 років тюрми та заборона обіймати певні посади. Але, ймовірно, під час слідства статтю можуть перекваліфікувати на більш тяжчу. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.